19 година, а тож в ефірі Суспільного телекур'єр. В студії новин вас вітають Світлана Левич та Галина Воротнікова. В цьому випуску ви побачите. Чому запорізьку школу закрили перед навчальним роком? Состояние аварійне, є гнилі балки, є тріщини в стінах серйозні. Хто пустив під ніж 40 соток дерев у Дніпровському районі? Частна земля, це земля для строїтельства. Крутозярівське лісництво горить вслід за Хортицею. В чому причина? Велика посвященість насаджень людьми. І це спровокує загорання, Произвольним і непроизвольним. Резонансне пограбування в Запоріжжі. Сьогодні вранці о 9:10 на вулиці Бородинській у Дніпровському районі біля входу до відділення банку троє невідомих напали на працівника місцевої філії київської фірми. Зловмисники чергували біля входу, чекаючи на жертву. Погрожуючи зброєю, викрали 102 тисячі гривень, котрі той ніс до фінустанови. Після цього розбійники сіли в автомобіль Audi чорного кольору та зникли з місця події. Наразі вживається комплекс оперативно-розшукових заходів по встановленню осіб та їх затриманню. 40 соток зелених насаджень пішли під ніж. Замість ялинок та акацій на території соснового бору, що у Дніпровському районі Запоріжжя, невдовзі виростуть двоповерхові котеджі. Протестуючи, місцеві жителі викликали поліцію та журналістів. Георгій Смоляров із сусідами 2 роки тому висадив на цій ділянці 8 тисяч різних дерев. Доглядали та полували також своїми силами. Нині аж серце крається, як бачить, що знищують один із небагатьох екологічно чистих куточків міста. Вони хочуть побудувати тут 4 дома, говорять так. Тут 50 на 80 участок, це 4 тисячі квадратних метрів. Коли я будувався, я согласовував з лісничеством, що я можу побудувати тут дом. Підписували сусіди справа, слева і лісничество. Сказали, для початку ми здесь построим кое-что, а потом примемся за то. Посмотрите, пожалуйста, парковую зону. Там есть и лавочки, есть и специальные для мусора зоны отведенные. Приезжают люди на праздники, на майские. Ну, то есть все лето здесь активно и велосипедисты, ну, в каждом доме по несколько детей. Територія соснового бору – заповідна зона. Додає інший місцевий житель Роман і демонструє план місцини. Червоним позначено, де будувати не можна. У відповідь забудовник Денис показує свої документи на право власності. Приїхав чоловік, який утверждає, що він викупив цю зону. Розібратися в ситуації на місці намагалися поліція та Зеленгосп, але побачивши документи на приватизацію, розвели руками. Через це не заважатимуть забудовнику екологічна інспекція, зазначив під час телефонної розмови заступник начальника екологічної інспекції Артем Кизим. Тим часом законність приватизації взялися з'ясовувати у місцевій прокуратурі номер 1. Перевіряють достовірність документів. Однак дерев це не поверне. Крутоярівське лісництво горить вслід за Хортицею. Починаючи з травня, на території сталося 18 пожеж. До людського фактору додалася літня спека. Лісничий Володимир Лабашев влітку патрулює територію майже цілодобово, попри наявність камер відеоспостереження, встановлених 5 років тому. Техніка дозволяє тільки оперативно зреагувати на пожежу, але не затримати паліїв. Хвойні насадження, це десь 60% площі лісництва, знаходяться біля річки Дніпро, і там знаходяться 4 такі населені пункти. Це село Розумівка, Канівське, Лисогора. Біленька. Велика посвященість насаджень людьми. І це спровокує загорання, Произвольним і непроизвольним. З початку поточного року вже виникло 2102 пожежі на відкритих територіях та в екосистемах. На превеликий жаль, вогнем пошкоджено 813 гектар. З них 88 пожеж в лісовому господарстві. Щороку пожежі знищують десятки гектарів лісонасаджень, руйнуючи екосистему. Причиною може стати дрібниця, недопалок або навіть іскра від вихлопної труби автомобіля. Якщо повністю уничтожені насадження, значить, це дуже тривалий процес. Спочатку треба срубити ці всі дерев'я, потім розкорчувати це все, треба площадь, і потім тільки виростити сіянці, посадити і 80 років. Період відновлення лісу. Аномальна спека триватиме ще тиждень. Після ж ризик лісових пожеж зменшиться. Проблемою залишаться недбалі відпочивальники. Головний лісничий впевнений. Збільшення відповідальності навіть за ненавмисний підпал змусило б людей бути обачнішими.
За місяць до навчального року у Запоріжжі закривають школу номер 3. Майже 300 учнів, серед них із інклюзивних класів, сядуть за парти сусідньої, першої. Один із найстаріших навчальних закладів раптово вирішили реконструювати. У проєкті будівництво додаткової 4-поверхової будівлі, автостоянки та пандусів для вихованців із особливими потребами. З 320 учнів 32 перебувають на інклюзивному навчанні. Третьокласник Єгор Чепурко має вади слуху. Заклад влаштовував родину розташуванням на вулиці Фортичній. Мешкають поблизу залізничного вокзалу номер 2. Із вересня до найближчої першої школи долатимуть додаткову зупинку. Для дитини це, прежде всего, буде стрес. Дуже великий стрес. І те, що на даний момент вимушують йти в першу школу, я задумалася, щоб дитина перевезти. Втім, будівля небезпечна. Одноповерхова, зведена 1886 року. Нинішнього вигляду набула у 30-х роках минулого століття. У 1948-му пережила пожежу. З 2000-х капітально не ремонтувалася. Стан аварійне, є гнилі балки, є тріщини в стінах. Серьезные, которые, возможно, обрушение кирпичной кладки и все остальное, соответственно, конструкции. Поэтому сегодня необходимо, и самое главное, что не отвечает современным требованиям строительства на посадочных грунтах. Здание это требует капитального ремонта со всеми усилениями всех конструкций и доведения дополнительных конструктивных мероприятий. Педагогический коллектив, материальная база, технічні засоби, весь учнівський склад переводиться до навчального закладу номер 1, де нам надають додаткові приміщення. Весь навчальний рік ми будемо в загальному освітньому закладі номер 1, тому що за цей період затверджено буде проєкт. За 50 мільйонів заплановано звести 4-поверховий комплекс, пристосований і до дітей, які пересуваються на візках. Тут запроєктовано два корпуси. В цих двох корпусах, в обох корпусах є ліфти. І ширина коридорів, ширина дверей відповідає тому, що в кожне приміщення дитина на візочку може потрапити. У першій школі тим часом готуються потіснитися. Кількість учнів сягне понад 1000. Працюватимуть і в другу зміну, і по півдня. Стосується це і дітей із особливими потребами. Для цього дитина це не має бути. Він має днем відпочити, поспати, а потім сидіти спокійно займатися. 18 класів першої школи і 15 класів третьої школи спокійно сідають і навчальний процес не буде порушуватися. Для цього не потрібно буде з'єднувати класи, тобто класи перейдуть окремими одиницями. Родина Чепурко з викладачами таки знайшла компроміс. Єгор навчатиметься індивідуально. Іншим доведеться запастися терпінням. Реконструкція розпочнеться тільки навесні. Про інші події далі коротко. Затримані четверо членів злочинного угрупування, які викрадали автомобілі та підробляли документи про реєстрацію машин, повідомив голова Нацполіції в області Олег Золотоноша. Встановлено причетність банди як мінімум до 14 подібних випадків. Також вилучено наркотики і зброю, державні номерні автомобільні знаки, свідоцтва про реєстрацію, гроші, а також згортки з метамфетаміном і гранату F1. Триває розслідування кримінальних проваджень. Підозрюваним загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Не поділили дорогу. 3 серпня неподалік Запорізького автовокзалу маршрутне таксі зіткнулося із автомобілями Mazda та Hyundai Elantra. Причина аварії – недотримання водієм маршрутки безпечної дистанції руху, повідомила прес-офіцер патрульної поліції Юлія Шеймухова. У результаті аварії до 5-ї міської лікарні шпиталізували 5 пасажирів маршрутки. «Твоя поліція поруч» – тематичний флешмоб із нагоди 2-ї річниці створення Національної поліції влаштували у Запоріжжі. На майданчику біля каскаду фонтанів «Веселка» близько 300 співробітників обласного управління і 120 поліцейських вишикувалися у формі емблеми відомства. Відео та знімки розмістили на офіційній сторінці у Фейсбук. Польський колорит у Запоріжжі. Табір для військовополонених, пам'ятний знак із фрагментами стін бараку, відкриття меморіальної дошки на честь міського голови Олександрівська і видатного поляка Фелікса Мовчановського, концерти 8 польських національно-культурних товариств. Протягом 2 років містяни долучаються до участі тематичних заходів під егідою Дні польської культури у Запоріжжі. Аби заохотити більшу кількість людей до вивчення польської мови, представники польського товариства «Полонія» з нового навчального року запрошують до мовної школи.
Аномальна спека пануватиме в області і наступного тижня. За інформацією Укргідрометцентру, 6-7 серпня очікується підвищення температури повітря до 35-39 градусів вище нуля. Прес-центр Держслужби з надзвичайних ситуацій звертається до містян, аби уникнути перегрівання та теплового удару, рекомендовано за можливості обмежити денне перебування на вулиці та дотримуватися елементарних правил безпеки. Турецькі фахівці ремонтують запорізькі дороги. Вітчизняні компанії програють тендер за тендером. У нинішніх економічних умовах конкурувати важко. Не мають сучасного обладнання, а відтак здешевлення процесу запропонувати не можуть. Тим часом особливих технологій іноземці не застосовують, дотримуються наших. Дорога від військового містечка до міжнародного аеропорту Запоріжжя – один із чотирьох об'єктів, де турецька компанія виграла конкурс на заміну асфальту та оновлення інфраструктури. Загальна вартість робіт – 35 мільйонів гривень, гарантія якості – 5 років. Технологія однакова для всіх по стандартам України. Змогли дати оптимальну ціну і за кількість і якість техніки можемо вкладатися в быстрые сроки выполнения работ. Сейчас они выиграли тендер по двум объектам. Это улица Южноукраинская, там они будут, и улица Тиражная, это на выезде с Запорожья, как на Днепропетровский. До Запоріжжя привезли і власних спеціалістів, втім і місцевих залучають. Асфальтоукладник Юрій – переселенець із Донецька. Кладе асфальт через перекладача. У нас є переводчик. Да, у нас є в бригаді переводчик. Бригадир наш, можна так сказати. Да, і він допомагає, він постійно з нами є, а вони нам говорять, він переводить. Об'єкт ще не здали, але вандали вже відзначилися. Воровство урн, ламають лавочки і так далі, і так далі. Я хотіла, щоб це зберігалося і як-то оцінювалося нашими місцевими жителями. Тим часом ремонту потребують і інші розбиті дороги Шевченківського району, зокрема внутрішньоквартальні. Нині триває тендер, в котрому знову беруть участь і місцеві компанії. 105-ту річницю з дня народження Рауля Валленберга вшанували у Запоріжжі. Шведський дипломат врятував життя десятків тисяч угорських євреїв у період Голокосту. Аби вберегти їх від нацистських переслідувань, видавав так звані захисні паспорти. Документ надавав євреям статус шведських громадян, які начебто очікували повернення на батьківщину. Дипломат був заарештований у січні 45-го радянською армією в Будапешті і перенаправлений до Москви. З яких обставин Рауль Валленберг загинув, невідомо й досі. Коли відбувся переворот у жовтні місяці фашистські в Угорщині, треба було фізично охороняти, бо вже не діяли ці паспорти. Тимчасові шведські люди просто зганяли і везли чи уводили до Німеччини. І він приїжджав, забирав, казав, що це да, його люди, у них є паспорти, і він забирає їх під свою охорону. Тобто він фізично дуже-дуже багато людей врятував. Ті люди, які залишились не безразличні к нам, які спасали, независимо від національності, вони отримують статус праведників євреїв світу. Він отримує грамоту від правительства Ізраїль, і там в пам'ять о цьому чоловіку висаджено дерев'я. Серед них і Рауль Валленберг? Да, да. «Мій край – мій дім». Близько 80 малюнків дітей зі Сходу та Криму ілюструють враження від подій на малій батьківщині та сприйняття нового місця проживання. Маленькі переселенці з 10 міст України приєдналися до участі в унікальній виставці, котру торік започаткували в Ужгороді. Сьогодні її представили в Запорізькій обласній універсальній бібліотеці. Це шестирічний Тимур. Запоріжжя стало для нього другою домівкою після Криму, звідки родина переїхала в 2014-му. Дитина адаптується до життя і знаходить нових друзів. Захоплюється малюванням. Картина, де зображений український стяг та велике червоне серце, має напрочуд не дитячий, філософський зміст. Забор або волшебне сердечко. Там маленькі дітки. Якщо хтось попросить себе дитину, то сердечко випустить. Ребенка, который какой-то человек хочет. Учасники виставки не обмежують ані за віком, ані за тематикою. Роботи здебільшого дітей зі Сходу України. Втім, є учасники з Криму, Закарпаття, Півдня та навіть Словаччини. До Запоріжжя малюнки привезли з Дніпра. В кожному місті експозиція поповнюється п'ятьма новими.
Це в чорних рамках під стеклом. Це вже роботи, які до нас приїхали, а які без рамочок – це роботи запоріжців. І ще чекаємо, зараз до нас доїдуть ще роботи з Мелітополя. І ми оберемо найкраще. Після Запоріжжя вона мандрує до Добропілля, з Добропілля – до Одеси. Дуже цікаво, бо саме завдяки дітям ми можемо мати можливість показувати Україну і показувати те, що в нас зараз відбувається, бо малюнки завжди різні. Майже половина юних учасників виставки не з чужих слів знають, що таке війна. Дехто це відтворює і у малюнках. Арт-терапія має стати для них фізичною та психологічною реабілітацією. Якими юні українці уявляють свої домівки, невдовзі побачать у Словаччині. Туди експозиція відправиться після мандрівки українськими містами. Солодка подія. У Полтаві 21-й рік поспіль влаштовують свято меду. На театральній площі зібралися пасічники з різних районів. Які сорти меду привезли та чи здоровший він цього року? Дивіться в наступному сюжеті. Я дуже дружу, я люблю її і вона мене любить. Петро Деркач солодким промислом займається 48 років. До свята меду, розповідає, готувався протягом літа. Сьогодні привіз до обласного центру продукцію бджільництва з власної пасіки. Мед, бджолину обніжку. І медовуху. Питний мед. А я його пробую. Настойки подмора. На театральній площі є з чого вибирати – соняшниковий, гречаний, липовий та акацієвий. Ці та інші сорти припрошують скуштувати та купити на святі меду пасічники з різних районів області. У цьому році у нас 15 членів спілки пасічників. На сьогодні кожен із них, крім меду, привіз квітковий пилок, прополіс, маточне молочко є, свічки воскові, мило навіть медове є. Родина Матюхіних займається бджільництвом протягом десятиліть. Передають досвід від батька до сина. Розповідають, з якими проблемами стикаються нині пасічники. Оце на акацію ми їздимо за 270 кілометрів, щоб взяти такий мед. Це ж время, це все, бензин. Ну, тим не менше, медик, видите ж, який. В цьому році не дуже великий вибір меду, тому що погана весна була холодна, літо холодне, ночі холодні. Організатор свята – Полтавська обласна спілка пасічників. Її очільниця Наталя Сенчук говорить, у порівнянні з минулим роком вартість меду зросла. 10-15% всього-навсього. Ми стараємося дуже не піднімати ціну, хоча й меду в цьому році мало. Але ж ми цінуємо наших покупців, які прийшли, і хочемо, щоб вони пішли задоволеними звідси. Гості свята куштують мед, напої та діляться враженнями. Липа, малина – оце такі. Аж дерев в горлі, дуже добре. Чудова медовуха, просто це бальзам, бальзам, життєвий еліксир. Я завжди сюди приходжу, кожен рік, і дуже добре. Якість відмінна. І насолодитись, і підлікуватись пасічник Василь Гаврилов розповідає, які мед має лікувальні властивості. У меду є таке поняття, як лізоцим, в якому знаходяться всі вітаміни для людського організму. Тут можна скуштувати іншу продукцію – медові пряники, бублики з маком, здобу тощо. Поруч розгорнуло свою діяльність і містечко народних майстрів. Для гостей свята підготували вироби з дерева, хендмейд-прикраси та різноманітні українські сувеніри. Свято меду на театральній площі у Полтаві триватиме до 6 серпня включно. На цьому все. Приємного вам вечора. Побачимося о 22:00.